Незважаючи на воєнний стан, кожен хоче не лише знаходитися в мирі і спокої, а й бачити навколо себе лише позитивні речі. Саме для того, аби ми відчували турботу і бачили наше місто привітним, 25 березня держслужбовці, працівники органів місцевого самоврядування, медицини наводили лад у місті. Сьогодні вирішили на своєму прикладі показати, що можна, незважаючи на військовий стан, прибирати територію нашого міста і робити його охайним. Тож, запрошуємо всіх небайдужих громадян долучитися завтра до всіміської талоки і на своїх ділянках прибрати місто. Представники комунальної служби ККП не лише долучились до місцевої талоки, а й допомогли з вивозом сміття. Такий захід згуртовує і налаштовує кожного небайдужого громадянина долучитись до прибирання рідного міста. Окремо завтра запрошуємо небайдужих мешканців долучитися до талоки на набережні міста. Беріть з собою інвентар і на 10-ту ранку збираємося на Ліві. І йдемо по всій набережній для того, щоб зробити її чистою, охайною, придатною для дозвілля.